Сьогодні близько 7 ранку у Слов'янську сталася пожежа. Палав приватний житловий будинок в районі пам'ятника Шевченку. За словами власників, загорілася в господарському приміщенні, де знаходилась буржуйка. Ймовірно, від неї і поширилось полум'я. Вася, дай полум'я, я тобі говорюся! Опускай! Так, так і пускай, як ви тут прибрали? Пожежники прибули за лічені хвилини. Вогнеборці гасили вогонь із 4 пожежних рукавів. Втім, врятувати дах будинку не вдалося. Ніхто з власників домоволодіння не постраждав. Нині вони підраховують збитки.